Майдан не спить, Майдан не спить, країна в нього за плечима. Він в душу дивиться щомить, украй тривожними очима. Зібрались сестри і брати, звичайні люди, не солдати, щоб разом горе перейти, в країну знищити, не дати. Хрещатик тоне у диму, він умився кров'ю молодою. Скажи, чому? Скажи, чому? Ти став дорогою героїв. Ми взагалі вшановуємо сьогодні другу річницю від дня проведення подій, завершення подій на Майдану, які потім переросли в антитерористичну операцію. Тоді якраз країна довідалася про героїв волинських і не лише волинських. Ми виявили, що користувачами нашої бібліотеки був Едуард Гриневич і Василь Мойсей. Хочемо згадати і запалити свічку пам'яті за загиблими героями Майдану, волинянами і їхніми побратимами. Тимами з усієї України. Пташиним співом, шелестом трави, блакитним небом, золотим колоссям. Останній раз, як мати, пригорни, чоло високе в обрамку волоссям. Небесні сотні, шани й молитви за чисті душі, що злетіли в небо, їм шлях високий, Боже, освіти, і в мирі, Господи, прийми до себе. Плине кача, оти сині, мамко ж моя.